Ситуація була наступна. На 103-й до нас підійшов чоловік і повідомив, що на вулиці Січових Стрільців знаходяться ті особи, 8 жінок, які декілька днів тому назад на вулиці Січових Стрільців пробували здійснити крадіжку речей невідомої жінки. Відповідно, ми їх всіх затримали спільно з громадською організацією «Народний контроль» і передали працівникам поліції, провели до відділку поліції за їхньою згодою. Коли їм показали це відео, вони дізналися, що це дійсно вони пробували здійснити крадіжку, але по їх словах в них не вийшло. Там, чи воно дійсно так, чи вийшло, вже з'ясують працівники поліції. Все, дякую.